Концерт ще не розпочався, а гості вже переповнені емоціями та налаштовані на запальний виступ улюбленої виконавиці. Я дуже люблю музику джаз і чекаю щось грандіозного, суперінтересного, положительних молі емоцій і таке передновогоднє состояние волшебства какого-то класного музикального вечора. Аніта Бум – джазова співачка з глибоким голосом, який йде, здається, від самого серця. В ньому то безкінечне щастя, то нестерпний смуток. Ця артистка ділила сцену з Джорджем Майклом у Їтні Х'юстон, Дженніфер Холідейс. Наразі її дебютний виступ в Україні. Сьогодні ми послухаємо її новогодню програму. Вона привезла нам свій новогодній фанк-соул-блюз. Підіграють їй вайб-тріо наші місні ребята, спеціальний гость – саксофоніст Кирилл Рівков і гітарист Андрій Попов. Повний бенд з саксофоном і вокал Аніти Бум. З її піснями гості не в змозі всидіти на місці. Сама Аніта теж була не проти позапалювати. Окрім концерту, гості могли переглянути роботи відомої української фотографки Катерини Кондратєвої. Хтось прийшов на виставку спеціально, для когось вона стала приємним сюрпризом. Ми з подругою прийшли сьогодні на це мероприятие для того, щоб подивитися фотографії известного фотографа Катерины Кондратьевой. Она продвижный фотограф. А также послушать концерт американской исполнительницы. Фотографка каже, поєднання виставки та концерту імпровізоване. Ми изначально довго вибирали дату виставки, а потім вирішили, що буде круто це совмістити з таким класним событием, як концерт Аніти. Тим більше вона мене дуже вдохновляє, і я безумно люблю її музику і вважаю її дуже талантливою і навіть геніальною. Аніта планує відвідати Україну з концертом ще не один раз. Дар'я Пшенична, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».